цьому фрешугаторі зберігається декілька сотень тіл російських окупантів, і вони привезені, переважно більшість – це Київська область, є Чернігівська область, є інші області України. Згідно норм міжнародного гуманітарного права, а Україна їх суворо дотримується, після закінчення активної фази конфлікту сторони мають повернути тіла військовослужбовців тієї чи іншої країни. Тобто питання обміну, воно не зовсім коректне. Україна готова повернути агресору тіла. Звісно, якщо у агресора є тіла наших загиблих, бо, наприклад, є поховання там на тимчасово окупованих територіях, ми готові їх забрати. Наразі діалогу між Україною і Росією немає.